Салям алейкум, сайгала телесерджилермыз, эфирде бүгін яйны. И я рада приветствовать гостей, я рада приветствовать зрителей нашей программы, ну и нашего гостя, конечно же. У нас сегодня в гостях известный украинский востоковед, кандидат исторических наук, исследователь Фрайбургского университета, автор книги «Философская думка Крымского ханства», о которой мы будем сегодня говорить. И гость нашей программы – это Михайло Якубович. Салям алейкум. Алейкум салям. Вы один из первых, кто начал исследования в направлении философской мысли. Расскажите, как произошло знакомство з філософією Кримського ханства? Це надзвичайно цікава тема. До мене писали дещо про це, і багато кримських авторів, в тому числі взагалі. Свого часу чимало біографій кримських мислителів реконструював Абдалла Сойсал і друкував їх в журналі «Емель» відповідно. Потім відомі праці Нарімана Абдельваапова, ще деяких авторів кримських, які віднаходили ці біографії, переважно в османських джерелах, і ось про них писали. Але мене що цікавило, мене свого часу в Саудівській Аравії, коли я переглядав деякі рукописи, зацікавило таке ім'я автора Ак-Кірмані. І мені здалося, що він має якийсь стосунок до півдня України, до Ак-Керману. А потім, уже коли я почав знайомство з його творчістю, це вже було років з 10 тому, то, власне, виплили і кримські автори. Тобто ті, хто походив з Кримського півострова або із там дещо більш північних регіонів, хто походив із Кафи, із Леву, із Бахчисарая і з усіх кримських міст. Тому до цієї теми я прийшов, можна сказати, випадково, хоча на певному етапі це вже перейшло в такий свідомий інтерес, просто з'ясувати, яким чином мислили кримсько-татарські автори тих часів, і що писали, які проблеми їх хвилювали, і яке це значення має взагалі для розвитку інтелектуальної традиції в Східній Європі, пов'язаний передусім із ісламом, тому що ця тема не дуже вивчена, навіть серед турецких авторов чи західних авторів. А как зарождалась философская мысль в Золотоордынском Крыму и вообще какие народы влияли на формирование философской мысли? Це для багатьох відкриття стає з одного боку. З іншого боку, насправді дивного чогось тут немає. Чому? Коли в Криму почав поширюватися іслам на офіційному рівні, тобто остаточно став, назвемо це, державною релігією, а це було за часів хана Узбека, хоча мусульманські громади в Криму були і до того, і вже в 13 столітті, в тому ж самому Ескій-Кериму, вже фіксуються автори ще до хана Узбека, які писали різні праці наукові і мали відношення до Криму. Але найбільш такий зрілий період вже пов'язаний із 14 століттям. Це коли виникає медресе в Ескій-Керимі, і коли з'являються ще нові і нові школи, і Крим відвідує дуже багато вчених, передусім із Середньої Азії, із Персії тодішньої, і так само чимало кримчан відіграють дедалі більш важливу роль у Мамлюцькому султанаті, тобто на теренах сучасних Єгипту, Аравійського півострова, Сирії. Тобто були вчені, які приїздили до Криму в зв'язку із значним культурним піднесенням, були вчені, які виїздили з Криму, відбувався такий трансфер знань. Наприклад, що цікаво, відвідував у 1402-1404 роках конкретно Ескій-Керим відвідував такий учений, як Хафіз ад-Дін ібн аль-Баззас. Це був вчений ханафітського мазхабу, релігійно-правової школи, яка і досі домінує серед тюркських народів. І ось він викладав свої праці, і збереглися документи, дипломи, які він виписував кримським студентам, які ті студенти виписували вже іншим людям. І дехто з них продовжував кар'єру, зокрема, в Османській імперії. Тобто ці речі дуже цікаві. Можна сказати, що вже на початок 15 століття, на кінець 14 вже була певна навіть спадковість. Тобто одні вчилися в інших. І серед предметів, які викладалися, це була арабська мова, це була логіка, це було ісламське право, зрозуміло, тафсір, хадіс,
Ну і що важливо, це був також калям. Це мусульманська теологічна традиція, яка містить чимало в собі і філософської складової. Зокрема, от була така книга, значить, Аль-Гади фі іль-Калям, путівник в науці каляму, і він викладався в Криму вже на початку 15 століття. Тобто, якщо відкрити цю книгу, там можна побачити, наприклад, відчуття людські, що таке виникнення стосовно світу, що таке вічність світу. Ну і дуже багато різних філософських проблем, які були притаманні для середньовіччя. Це також вивчалося в Криму, і більше того, потім, якщо проглянути ось на праці учнів цього Ібн аль-Базаза, Шараф ад-Діна аль-Керемі, Ахмеда аль-Керемі, то в їхніх працях ми бачимо вже поєднання цих речей і навіть їхнє продовження. Бо вже в 15 столітті у нас в Криму з'являються такі зрілі філософські праці. А що стосується народів, ну, складно сказати, бо етногенез націй відбувався на теренах навіть Східної Європи переважно в 16-17 столітті. Тобто в Криму в той час були різні народи, але якщо взяти, як ці народи сприймалися іншими мусульманськими, то означали їх, простіше кажучи, словом татар. Тобто все було пов'язано із формуванням кримсько-татарської традиції. Хоча, очевидно, серед них могли бути люди із змішаною кров'ю, там, наприклад, єврейського походження, вірменського походження, ну а, що досить важливо, і українського походження в тому, що особливо, що стосується вже не Криму, а, наприклад, сучасних Єдісану і Буджаку. Тобто там, де знаходився Керман, бо, наприклад, в османських реєстрах тих часів зустрічаються цікаві люди, наприклад, із начебто такими мусульманськими приписками, там, такий-то там Ібн Алі, а Кермані, а з ім'ям Іван, Богдан і так далі. Тобто бувало і таке, бо в той період просто релігійна ідентичність значила дещо більше, ніж національна ідентичність. Угу. А вам удалось реконструировать биографии выдающихся мыслителей Крымского ханства. Кто были эти деятели и чем была примечательна их деятельность? Ну, всіх, зрозуміло, важко тут так щось важливе розповісти за одну хвилину. Я би зупинився, мабуть, на двох постатях, надзвичайно цікавих постатях. Перший – це Ібрагім бін Хак Мехмед аль-Керемі. Взагалі в нього була одне з його імен, топонімічних, нізв, була Ад-Дешті. Тобто він походив з Дешті Кипчаку, це або Степовий Крим, або сучасна Херсонщина, Миколаївщина. Ну, сказати важко, бо ж терени Кримського ханства в 16 столітті вони виходили далеко за межі Криму. І він народився в родині там одного досить знатного чоловіка, якому наснився сон, що ось йому на живіт кладуть Коран і забирають цей Коран. І один із суфіїв йому розтлумачив, що в тебе народиться дуже значимий син. Потім він став, Ібрагім аль-Керемі, радником Девлет-Гірая. Але згодом, після смерті Девлет-Гірая, відбув у Софію, в сучасну Болгарію, османська територія, де, власне, вчився в учнів Балі Софіалі, такого суфія хальветійського тарикату. Я сказав би, це такий тарикат, який велику роль зіграв дуже в Криму, завдяки, власне, діяльності таких значимих особистостей, передусім з теренів Азербайджану, бо цей тарикат в Крим прийшов з території Азербайджану. Але далі він опинився в Стамбулі, і тут, власне, навчався у Муслих ад-Діна або Меркеза Ефенді, який був наставником Сулеймана Кануні. Султана, і згодом сам Ібрагім аль-Керемі був вхожий до Мурада III султана і навіть певною мірою вважав себе його шейхом. І в деяких, власне, джерелах того часу османських написано, що він був шейхом Мурада III. Тобто він піднявся дуже високо в цій ієрархії, написав декілька праць, запропонував дуже цікаву градацію буття, запропонував ідею такої сакральної історії своєрідної. І що ще в нього цікаво, навіть коли його ховали, це сталося вже в 1593 році,
то серед стамбульців йшов такий, значить, поголос, що помер муджадид, людина, яка приходить раз на 100 років і оновлює релігію. Цікаво, що от попри його такий суфійську афіляцію, він був пов'язаний з тарикатом, в його працях постійний заклик до слідування сунні, шаріату, неухильному дотриманню ісламських норм різних, але, очевидно, він навіть був в певних військових походах разом з Муратом III, і в його баченні оцей такий хальветійський тарикат – це був спосіб ще і нав'язування такого османського імперіалізму на сході імперії. Бо в той час відбувалися війни з кизилбашами, з персами, так називали персів, кизилбашами, або радше азербайджанців, які були на стороні Персії. І от в цій політиці він грав досить важливу роль. Очевидно, що був одним із таких навіть перемовників там на сході імперії. Навіть йому належать такі слова, що джихад воїнів залежить від джихаду вчених. Чим більше будуть працювати вчені, тим більш успішними будуть воїни. Причому не в такому якомусь сенсі, що ці вчені будуть стояти і молитися 24 години на добу, але от працювати з людьми, писати свої праці, розвивати науку. Досить цікаво. А друга постать – це Абуль-Бакар аль-Кафауї, який користувався патронатом Мустафи Паші, уже 17 століття, і він походив з околиць Кафи, і написав дуже цікаву працю, яка називається «Кулліят». Тобто це словник, навіть енциклопедія філософських понять, понад 3000 термінів. В тому числі дуже багато там науки тогочасної, дуже багато питань з лексики арабської мови. І це є найбільш цитована праця кримського автора. Автор був сам тут дуже цікавий. Автор, власне, жив свого часу там в Кафі, потім в нього навіть батько Муса Кефеві був будівничим відомої мечеті Феодосійської чи Кафійської, а потім він знову опинився в Болгарії, в місті Філібе або Пловдів, і останні роки життя провів в Стамбулі. В той час це ще не був Стамбул, містечко Істінія, а зараз район Стамбула. І там він користувався патронатом Мустафи Паші, який був Кара Мустафа Паша страчений за невдалу облогу Відня. І буквально в один рік вони померли. Тобто, очевидно, Абуль-Бакар аль-Кафаві дуже тяжко його смерть пережив і десь відчував, що сам може опинитися в немилості через це, але праця його зберіглася, і навіть зараз її дуже багато дослідників цитує, коли треба подивитися, що в арабській не просто мові, а в арабській традиції культурній означає те чи інше поняття, звертаються і цитують саме Кулліят Абуль-Бакар аль-Кафауї. Є критичні видання, є фрагменти перекладів, є навіть коментарі до окремих частин. І ця праця так само була відома в Криму, як і праці Ібрагіма аль-Керемі, причому мушу згадати, в Ібрагіма аль-Керемі був ще, наприклад, син його і онук, вони повернулися до Криму і були поетами. Абдель-Азіз аль-Керемі, і учні його там були. Тобто вони, ці дослідники чи учені тих часів тримали зв'язок з Кримом. Бо є дискусія, наскільки ми можемо вважати їх кримськими авторами, оскільки вони виїжджали в Османську імперію, а Абуль-Бакар аль-Кафаві взагалі походив з Кафи підконтрольної Османом, але вони тримали зв'язок з батьківщиною, в них були послідовники, учні, родина їхня потім тоді поверталися, тому очевидно, що для них цей ідеал Криму мав певну роль в їхній біографії. Я би сказав, роль навіть визначальну. Тому з цих двох авторів можна вважати такими з найбільш значимими. Хоча є ще з десяток тих, які лишили праці і суфійського, і навіть антисуфійського значення. Є багато авторів різних коментарів і самостійних текстів. І, в принципі, зараз завдяки оцифровці рукописів ці всі речі вже є доступними, і залишається лише чекати перекладів, нових видань і досліджень. То есть философы вмешивались в политические процессы и играли такую немаловажную роль? Справа в тому, що в ісламі ж, як говорить відома приказка, релігія і політика – це брати-близнята. І це дуже гарна ілюстрація, біографія цих учених. Тобто в той час, як власне розвивалася ісламська наука чи освіта, вона або була зосереджена в медресе, або була зосереджена
власне, в суддівській сфері. Ну, а як говорять, знову ж таки, відомий переказ, кого призначили суддєю, того зарізали без ножа. Що це означає? Що суддєю бути дуже важко, Кадієм, бо ти постійно опиняєшся на перетині різних інтересів, і сьогодні ти Кадій, а завтра тебе десь посадили і так далі. Більше того, ця адміністративна робота вимагала величезної праці. А оскільки від природи кожна людина прагне до певної кар'єри в науковій сфері, а в Османської імперії, ну і за аналогією в Криму це була ціла ієрархія, то медресе потребувало певних покровителів. Тобто це були вакфи, які або відписувалися цими родинами, і роль вчених була, цих улемів була дуже високою. Від того, що вони могли озвучувати якісь меседжі потрібні владі, чи навпаки не потрібні владі, бо це ж проповідники, які працюють з людьми. Той же самий Ібрагім Аль-Керемі, наприклад, був певний час імамом мечеті Джерах-Паша в Стамбулі. Тобто уявіть собі імам великої мечеті, як він говорить, так як і зараз, так як можна подивитися навіть на пострадянський простір. Є зв'язок між будь-яким релігійним авторитетом і владою. І тому вони були пов'язані з політикою, а особливо з випадку з Ібрагімом Аль-Керемі, оці сунітсько-шиїтські війни, чому цей хальветійський тарікат себе так позиціонував? Тому що в них було теж шанування Алі, імама Алі. Вони мали таку певну лояльність, і вони якби показували, що, дивіться, ми суніти, але ми не проти культу Алі. Тобто, так як суфії, ханафіти, вони пропонують широкі бачення різних там адатів місцевих, тобто місцевих звичаїв, говорили, добре, тобто ви можете залишатися на своєму шиїзмі, ніхто вас не зачіпає, але ж треба визнавати амір аль-мумінін, тобто повелителем правовірних, чи еміром султана османського. Тобто будьте собі в Османській імперії, ніхто у вас вашого не забирає. Тобто була така спроба такої використання м'якої сили. І насправді політики дуже багато в цих речах. Те, що було притаманно і для європейського середньовіччя, ми бачимо навіть, як події, поява протестантизму, як вона повпливала. Так і в ісламському світі ми бачимо, що влада і біля неї завжди була дуже велика релігійна ієрархія, яка могла виконувати різні функції. Але для того, щоб зробити в Османській імперії якусь кар'єру, однозначно потрібно було належати до певної родини, бо патріархалізм ніхто не заперечує. Часто бачимо, що батько там був на якійсь посаді, син був, онук і так далі, чи походив з такої-то родини. Навіть в біографіях було написано, значить, він бейт аль-ільмі валь-фадлі арабською, тобто походив з дому такого доброчесності і знання. Що це означає? Це означає, що якась родина мала владу, і вона тримала з покоління в поколінні певні посади. І ясно, що вони, так як і династично передавалася влада султанська, то вони тримали відповідні зв'язки, і ці патронати, їх ніхто не скасовував. І з іншого боку бачимо, що ті чи інші вчені могли потрапити в немилість. І так як, наприклад, той самий Абуль-Бака аль-Кефеві в Пловдиві, в Болгарському, він там видав, коли б його поставили кадієм, він там видав одне рішення, яке не задовольнило місцевого пашу, і там почалося таке, що його хотіли ув'язнити, аж за нього вступився кримський хан. І він відбув назад до Криму, а потім влаштувався в медресе в Стамбулі, і до суддівської практики він більше не повертався. Тому що в нього був такий негативний досвід. Це були живі люди з їхніми емоціями, з їхніми амбіціями. І ці біографії також цікаві тим, як відбувалося це в ті часи. І якщо подивитися, то відмінності між тими часами і сучасними було не так уже й багато. А що можна почерпнути сьогоднішнім політикам із прошлого? По-перше, минуле вчить тому, що воно нікого нічому не вчить. В випадку з Кримом це, по-моєму, вже регулярно і постійно. А якщо подивитися на минуле конкретно цих вчених біографій, то ми просто побачимо, можна подивитися, як дійшло до цієї кризи, внаслідок якої, наприклад, державність Кримського ханства була втрачена. І чому? І можна говорити в більш широкому дискурсі, чому мусульманська традиція, яка дала світу Ібн Сіну, дала Аль-Фарабі, дала Ібн Рушда, дала Аль-Біруні, раптом в 17-18 столітті вона перетворюється в якийсь набір текстів,
який читає дуже обмежене коло людей, і втрачає свій вплив аж настільки, що приходить Захід, перебирає всю владу, приносить технології, і відбувається модернізація, вестернізація, приходить колоніалізм, мусульманський світ взагалі як концепція починає переходити в якийсь інший стан. І навіть зараз, якщо ми візьмемо, наприклад, україночців Золотої Орди, і терени України, якби, скажімо, золотоординську частину України, і візьмемо там ті ж Руські королівства, Галицько-Волинське князівство, подивимось розвиток науки, освіти там і там. Мусульманська частина нічим не поступалася християнській, просто історично. Навіть дуже багато, навіть ця традиція зберігалась аж доти, що візьмемо того ж самого Григорія Сковороду, так? Почитати Григорія Сковороду, скільки з нього не намагалися зліпити західного філософа, це суфізм чистої води. Подивитися, перекласти будь-яку його працю арабською і от показати досліднику суфізму, скаже, це якийсь із османських авторів. Чому? Тому що десь зберігалася ця південноукраїнська традиція і десь його світовідчуття, воно було ближчим до Сходу, ніж до Заходу. Просто, що воно було вже викручене чи інтерпольоване в такий православний контекст. Але ж європоцентристська парадигма, яка говорить, що Схід темний, відсталий, його треба нав'язувати йому певну культурну парадигму, вона про ці речі забуває. А якщо зараз подивитися навіть те, що відбувається в сучасному світі, європейська цивілізація взагалі вона проходить складний період свого розвитку, і дуже багато східних цивілізацій, називаємо в такому загальному сенсі, піднімаються, і, можливо, багато концептів треба переосмислити, навіть геополітичне. Як би там не було, та ж сама Туреччина залишається єдиним в тому регіоні послідовним союзником України, на відміну від багатьох інших країн, які теж історично мали зв'язки. Тобто, просто ці речі потребують якоїсь такої виваженої стратегії, і в своїй основі десь треба бачити якусь культурну компоненту. Але ж справа в тому, що історія не читається, вона твориться. І творять її люди так само, як і в минулому, часто керуючись такими стихійними уявленнями, але ризикованими, не боючись брати за себе відповідальність. Тому тут є з одного боку такий романтичний образ, але з іншого боку часто всі ці міркування нариваються на жорстокий реалізм. А як происходило познання Всевишнього? Цікава тема взагалі в ісламській традиції, тому що є різні підходи, тому що Всевишній з ісламських, якщо виходити з ісламського бачення Корану, він відкриває себе в Корані, говорить, що він настільки це як він, тобто взагалі є позиція, що ми не можемо про Бога сказати нічого, крім того, що він Бог, наділений атрибутами. Але тут варто згадати одну історію, яка трапилася з видатним богословом мусульманським Фаграддіном Ар-Разі. Він його знайомили з одним суфієм, і він запитав: Суфія, який у тебе даліль на існування Бога? От що ти скажеш? От подивися, в мене 35 аргументів, там, чи скільки, в нього багато. Якщо почитати його Тавсір, Мафатихуль Гайб, ключі до потаємного, то там дуже багато таких аргументів сховалося. Чому Бог існує, Бог як першопричина, Бог як першодвигун, з античною філософією пов'язане. А той суфій каже, в мене немає аргументу. Він каже, а як же ж, який в тебе іман, яка в тебе віра може бути, що ти навіть не можеш аргументувати існування Бога. Він каже, мені Бог дав такий нур у серце, що цей нур, світло, стало таким бурганом, таким доказом, а бурган – це найвищий рівень доказовості в арабській традиції філософській, що я більше не потребую нічого. От мені Бог відкрив своє існування, я його відчув все. А в Криму, якщо брати кримську філософську традицію, то позиції надзвичайно різні. Від того, що говорив Ібрагім Аль-Керемі, що людина проходить 7 ступенів сходження до Бога. Вона починає з темної душі, потім душі, яка ганить, потім, значить, душі, яка вже отримала божественний натяк, і нарешті душа задоволена Богом, яка знає, що «ля мавджуд ілляллах», не існує нічого крім Бога, вона гине в Бозі.
І тут починається найбільш цікаве. Тобто, як може, крім Бога, ще щось існувати? Ну, хто я такий, щоб існувати, крім Бога? Все, існує тільки Бог. Але потім вона йде ступенями донизу. Називається уруч і нузуль, тобто підйом і сходження. І коли вона починає сходити донизу, то вона починає знову якби повертатися в своє тіло, але в неї чітко закарбовується відчуття єдності Всевишнього, що існування всього ілюзорне, існує тільки Бог і нічого крім нього. Бо якщо допустити існування ще чогось, це вже язичництво. Ну, але це така радикальна позиція, яка мало які висновки дозволяє дати. Тому що насправді, якщо світ ілюзія, а справжній лише Бог, то хто тоді цю ілюзію створює в нашому образі? І це велика проблема всіх таких, наївно-романтичних бачень того, якоїсь всеєдності, того, що існування лише одне, воно є божественне, Бог є абсолютом і все. З іншого боку, були позиції, взяті із перської філософської традиції, із неоплатонізму певною мірою, які пов'язані були із тим, що є градація буття, є необхідне Бог як необхідне існування, це позиція Ібн Сіни, а людське існування – це можливе існування. От. І можливе існування походить від обов'язкового існування. Ну, а залишається лише неможливе існування, так його і не існує. Це чисте небуття. І оця позиція Ібн Сіни, вона міцно так увійшла в ісламську теологічну традицію, аж допоки в 20 столітті не прийшов такий напрям ісламу, як салафізм. Маю на увазі, прийшов в Європу, який, спираючись на інші середньовічні тексти, говорить, що Бога можна описати лише так, як він описав себе в Корані. Значить, Аллах, Ар-Рахман, Ар-Рахім, Аль-Кудус і так далі. І все. А що це означає? Ми не знаємо. Тому що Бог такий, в нього є така-то властивість. Але як це може бути? Ні, тому що це відомо лише самому Богу. Хоча ці дискусії тривають, і навіть зараз між мусульманами, наприклад, можна побачити різні теми на тему того, що таке трон Божий, що таке обличчя Боже і так далі. Хоча певна ще частина умми ісламської говорить, покиньте це, ви все одно цього не дізнаєтесь, і ваші часи існування обмежені, займіться краще чимось більш корисним, ніж, власне, продовжувати середньовічні речі, які мусульманський світ частково, вплинули на нього, не знаю, чи більш позитивно, чи негативно. Тобто це таке примітивне бачення цих теологічних питань, воно теж часто перетворюється в такий модерновий догматизм. Тому тут позицій насправді дуже багато. Философы Крымского ханства, они были в основном все сторонниками суфизма, то есть суфизм это была неотъемлемая часть их деятельности. Тут треба побачити, що тоді про суфізм трошки не так розуміли. Тобто суфізм це не був якийсь особливий напрям ісламу. Якщо взяти будь-яке навіть османське кладовище, подивитися на могили людей, дуже часто можна побачити такі, тюрбани суфійські на могилах. Чому? Тому що людина могла там не бути носієм всіх тих ідей тарикату, але вона могла мати до нього певну приналежність, і часто це була навіть данина моді. Але річ в тому, що ангажування певне в суфізм, воно було. Хоча, наприклад, ось Абуль-Бака аль-Кафаві не мав суфійських праць. Я не знаю нічого, він писав про ханафійські праці, власне, справа ханафійського, причому в нього теж там зустрічаються речі, врахуємо, це 17 століття, наприклад, він пише рецепт, як боротися з вампірами. Що треба робити з вампіром по ханафійському мазхабу? Це є одна дисертація, захищена в Туреччині, і там цитуються ці речі. І в той же час він писав багато речей, пов'язаних з аристотелізмом, з неоплатонізмом, з філософським. Тобто суфієм він не був. Ібрагім аль-Керемі, там хальватійський тарикат, він був шейхом, мав відповідну сілу, тобто список передавачів цього знання суфійського. Якщо брати пізнього автора, одного кримського,
Кутбаддін аль-Керемі, який намагався осмислити падіння Кримського ханства, пов'язати його передусім з гріхами людей, що це, мовляв, кара Божа звалилася на них, то він писав взагалі, що ці суфійські зіярети він прирівняв до алкоголізму і перелюбу. Що оце в один ряд поставив суфіїв, людей, які чинять перелюб, і тих, які вживають спиртне. Уявіть собі. Тобто він мав явно антисуфійську позицію. Інші ж, якщо брати от просто праці, які вивчалися в медресе, там Менглі Гірай медресе, або як його називають Зенджерли, хоча назва Зенджерли, вона досить пізно з'явилася, так там вивчалися праці з логіки, з того ж самого Каляму, і суфізм як такий він не був представлений, що це обов'язково вивчати. Тому я би сказав, суфізм він грав певну роль, але сказати, що він був абсолютно визначальним, ні, навряд чи. А вот интересно, суфизм, мистицизм. А есть в трудах сегодняшние дни, это же связано все-таки с мистицизмом отчасти, говорили что-то вот о будущем, что-то было связано с сегодняшней действительностью? Такі предсказання. Так. Були передбачення. Ібрагім аль-Керемі вважав, що існує цикл приблизно в 12 століть, і що Османська імперія досягне розквіту в 17 столітті, а вже в 18-му вона почне занепадати. Чи так відбулося, чи ні, якщо брати історично, можливо, він і не помилявся. Тобто 12 століття хіджри – це буде століття від переселення пророка, алейхіссалату вассалям, це буде уже ера кризи. Тобто виходить за його логікою, зараз знову десь скоро почнеться підйом, і підйом поступовий. Інше питання, що, мабуть, час зараз звузився. Далі дуже часто намагалися віднайти дату кінця світу, це було для середньовіччя типове таке уявлення. Але от з таких передбачень якраз від суфів вони в основному йшли. Тому що це там різна нумерологія, потім як бачити в різних аятах Корану, як їх там в різні цифри переводити і тому подібне. Такої літератури теж вистачало в Криму. І на рівні популярному, і на іншому. Хоча чимало таких авторів зрілих ставилися до цього зі скептицизмом, бо коли навіть в Корані говориться про час, то сказано, що «ля ялямуга іллаллах», ніхто його не знає, крім Бога. Тому будь-які передбачення майбутнього в такій ханафітській традиції, я назву її зрілій, очевидно, що вони вважалися гріхом, вважаються досі. Але на рівні популярної свідомості і окремих таких діячів ці речі траплялися, та і, певно, трапляються досі, бо ісламська релігійність, вона не стоїть на місці, вона, як і в інших релігіях, постійно набуває все нових і нових форм. А чи сприймати їх, чи ні, тут уже питання до самих вірян. Расскажите о интеллектуальных традициях, что мы утратили, что нужно возродить. Якщо говорити чесно, то така складова, вона втрачена, але вона втрачена не тільки власне в кримсько-татарському середовищі, вона взагалі втрачена практично в усьому ісламському світі, за виключенням, можливо, Ірану, де оця середньовічна ісламська філософія розвивалася, і є ще кола тих, хто займається цим містицизмом перським і має, такий вчився в когось, то ще в когось. Тобто ця традиція не переривалася, але знову ж вона набула змін. І навряд чи, як ставити зараз до того, що називається там, певно, арабською турас або тюркськими мовами мірас, спадщина, це питання. Чи треба тягнути це все старе, і от ми ж не можемо жити 16-17 століттям. Чи навпаки створити якийсь новий калям, або нове щось, метод джадідів, Ісмаїла Гаспрінського того ж самого, джадіди проти кадімів, так званих старих, це теж умовно, але ті, мовляв, на старому, ці на новому. Чи можливо якось це переосмислити? Тобто, простіше кажучи, кому ця вся старовина може бути цікава і корисна, крім там науковців, дослідників філології, історії, філософії. І насправді може бути, якщо підійти до неї з таких вибіркових позицій, тобто речі, які можуть бути сприйняті сучасникам, речі, які пов'язані, наприклад, зі сферою ахляк, етики, а в ісламі це не просто повчання, як жити, це дещо більше. Це, власне, настанови, як діяти, в тому числі
як реалізовуватись людині як такій. Тобто прагнути те, що є завданням віруючого в ісламі, значить, щастя в обох світах. Тобто як цього досягнути? І, наприклад, я пригадую ось праці Хіджабі Баба, автора Бахчисарайського, який останні роки життя провів в Анатолійській Амасії. В нього ця робота його називається «Зубдетуль Іслам», тобто якби жмення ісламу чи короткий виклад ісламу. Вона дуже цікава в цьому плані. І ще є багато таких невеликих трактатів, невеликих текстів 17-18 століття, які, наприклад, якщо взяти Селіма Диване Кремли, то його праці перекладені турецькою сучасною з, османської... Чим примечательно? Розкажіть подробно для наших зрителів. Чим вони цікаві? Вони цікаві стилем, стилем викладу. Тобто не факт, що якщо вони цікаві турецькому читачеві, вони будуть цікаві, наприклад, українському читачеві чи навіть кримсько-татарському читачеві. Але вони цікаві викладом. Вони цікаві поетичністю своєю, тобто це ще і цікаве таке читання, естетичне задоволення людина отримує, їх читає. Вони цікаві його міркуваннями про те, що він виводить концепцію життєвого розуму. Що філософська традиція пропонує якийсь теоретичний розум, практичний, а людина функціонує як особистість з життєвим розумом. Акль і маіши він його називає, від слова мааш, жити, проживати, заробляти на життя. І що цей розум насправді керує людиною. І він дає дуже багато цікавих таких поетичних формах, практичних настанов, звертається до читача як до індивіда, не просто маса людей, чи віруючі, ви повинні те, ви повинні все. Ні, він каже, ти, дорогий брате, я тобі хочу пояснити те і те, що ти можеш бути так. Тобто це, певною мірою, психоделічне чтиво. Тобто, якщо людина перебуває в якихось кризових ситуаціях, з точки зору ісламської психології, а це цікава галузь, яка зараз розвивається, воно досить цікаве. І з іншого боку, тут треба поставити питання, кому можуть взагалі зараз бути цікавими філософські тексти. Тобто ми можемо говорити про європейську філософію, але дай пересічному німці феноменологію Гусерля чи буття і час Хайдегера, не думаю, що більшість буде її залюбки читати. Тому це досить елітарна річ. Але попит на ці речі є зараз, є попит на видання, є попит на переклади. Тому тут не варто просто зациклюватись на тому, що це кримсько-татарське, тому його треба, бо це кримсько-татарське, і незалежно від того, яке б там воно було. Так, як це українське, значить. Питання в тому, що це є цікаве сучаснику, і, наприклад, виготовлення тих самих видань двомовних, чи якась популяризація в рамках різних таких проєктів мультимедійних, вона би дозволила глибше в ці речі зазирнути. Тобто контенту там вистачає. Інше питання – засоби, якими би цей контент міг би бути донесений до сучасника. Тому що навіть якщо ми візьмемо, чи хтось зараз із релігійних авторитетів кримсько-татарських цю традицію представляє, мені здається, ніхто. Тому що всі говорять так, як склалося в ісламській традиції пострадянського простору. Там орієнтуються на шейхів десь із Саудівської Аравії, із Туреччини, із Середньої Азії, звідки завгодно, але вся ця спадщина, вона лишається так відсунутою, що воно, мовляв, воно було добре, але популярного десь на хутбі навіть, в мечеті, почути цитату кримського автора, я не знаю, можливо, хтось і чув із глядачів, було б дуже добре, але все це якось залишається. Я думаю, будет повод задуматься после нашей программы. Некоторым религиозным деятелям все-таки задуматься, есть свои традиции. Если говорить, расскажите, знаете, о архитектурных традициях, которые сегодня сохранились и связаны с суфизмом, мистицизмом, говорить о памятниках. Что-то сегодня сохранилось в Крыму? В Криму багато збереглося, від мечетей до азізів і різних тюрбей, і вони відповідають тим традиціям, які були загалом в тюркському світі, зокрема в західній його частині. Дещо зберігалося навіть
у татар Великого князівства Литовського, хоч в такому набагато скромнішому значенні. Але ці речі є. А не менш цікаво, це і в Анатолії зберіглися речі, пов'язані з кримськими авторами, конкретно в Туреччині. А навіть в Палестині є, наприклад, мечеті, і цілий квартал в Єрусалимі називається Хай аль-Керемі, тобто квартал, де був похований Мухаммад аль-Керемі, там є його мечеть, є його тюрбе. Він, до речі, був суфійським шейхом і певний час виконував роль імама мечеті Аль-Акса. Интересно, а местные люди знают, что это наследие Крима? Очевидно, знають, тим більше там трошки така складна ситуація між єврейською і арабською громадою, бо там є проблеми відносин конкретно в Єрусалимі, в тому числі, але ж у нас мало про це знають. І такі речі є, вони трапляються, навіть автори, деякі рукописи, деякі, тобто інколи ти стикаєшся з тим, що з кримських авторів згадував хто-небудь десь дуже далеко, десь в Марокко, в Тунісі. Наприклад, ось минулого року до мене звернувся власник однієї бібліотеки із такого, скажімо, пустельного регіону Алжиру. Він віднайшов один рукопис з молитвами татарською мовою, причому що татарською, османською, таке тюрки, яке дуже схоже на кримсько-татарську, називаємо це так, хай вибачать філологи. Але аналоги зберігаються тільки, саме суфійська молитва, до речі, аналоги зберігаються в Польщі і в Білорусі. Як цей рукопис міг опинитися з таким ідентичним текстом, бо в інших частинах ісламського світу, в тому Алжирі в пустелі, я не можу собі уявити, звідки він там узявся, бо даних немає. Але такі речі є, і навіть деякі, так як в бібліотеках Єгипту багато там різних рукописів. І багато навіть речей, які не те, що були вони засновані кримськими авторами, але пов'язані з ними. Наприклад, деякі ханаки, так звані суфійські обителі, школи в Мамлюцькому султанаті, де викладали кримські автори. Вони зберіглися в Єгипті. І ще чимало таких цікавих речей, від архітектурних пам'яток до рукописів. Просто коли ми говоримо про кримсько-татарську спадщину, то Крим і все. Конкретно Крим, більше все за межами Криму, воно якось так згадується дуже побічно. А навіть та ж сама Добруджа в Румунії, там були медресе кримсько-татарські. Тобто це речі, де йшла продовження, де ця традиція вийшла за межі Криму в силу певних подій, але вона продовжувала розвиток там. Інше питання, що вся ця це зібрання, каталогізація, тобто мав би бути якийсь один реєстр пам'яток кримсько-татарських, в тому числі рукописних. Це завдання, яке потребує величезних вкладень, і людських сил. Проєкт, який би мав розтягнутися на 5-10 років. Якщо справді говорити про збереження кримської спадщини, а не просто час від часу займатися політикою навколо цього. Щось, мовляв, там щось поруйнували, будемо голосно про це волати. А те, що десь щось можна було б змінити, тут уже питання. Вы часто сегодня вспоминали Ибраима аль-Кереми. Что лично для вас было примечательным? Расскажите о этой личности. Біографію я його вже згадував, і в його останні роки прийшли в мечеті Кочук Ая-Софія в Стамбулі. Похований він був на цвинтарі Едерне Капи теж в Стамбулі. Правда, не вдалося його могилу досі відшукати. Але праця його, ця Мавагиб ар-Рахман, дарунки чи дари всемилостивого Бога, вона була переписана ще за його життя. Причому там, в цій Кочук Ая-Софії, де було медресе. Але мені особисто було цікаво бачити, як він в таку цю історію, власне, викладення суфійських своїх поглядів, бачення своє власне філософське,
як він туди вставляє свою біографію. Він дуже багато пише про сни. І це зараз цікаве дослідження, оці суфійські записи снів, як їх сприймали. Причому завдяки його снам я його біографію реконструював. От він пише, я був такий-то число Рамадана, значить, в мечеті такий-то, такий-то, я був з такими-то людьми, і мені наснилося, як в молодості, наприклад, в Улакли, в Криму, я викладав в медресе. Тобто це сон, але завдяки цьому сну ми бачимо, що він був пов'язаний з тим, з тим і тим. Тобто, чому я так говорю зараз про суфізм от в такому ключі? Ці праці, їх дуже цікаво читати, бо там є особистість індивідуально прописана. Коли ти читаєш трактат, якийсь навіть, ну, от береш звичайний тафсір чи трактат з фікгу, особистості автора немає, бо ісламська концепція передачі знання говорить, як закінчували всі рукописи? «Катаба аль-абдуль факір іля рахмати раббігі». Написав раб нужденний в милості Господа, грішний, хай Господь його простить. Рятуй Боже, десь щось про себе згадати. Це ж. А в суфійських працях вони пишуть про свої особисті, вони бачать про свої якісь видіння. Інколи читаєш, ну те, що він там описує, це десь на межах божевілля. Але ж, це авторська концепція. Можна побачити, наприклад, він пише видіння, які були пов'язані із битвами, із конкуренцією за владу між Іслям Гіреєм і Саадет Гіреєм. От він описує ці речі, це події 1584 року, літа, і там він пише бачення якихось людей, які то відбувають в Черкесію, то відбувають кудись на Русь, як ці люди приходять. Потім він описує якісь великі військові табори, якісь події, бачить якісь дерева, які його підносять на небо, звідки він спостерігає цю картину битви. Я фрагменти перекладав у своїй філософській думці Кримського ханства, але ж ясно, що там набагато більше. Тобто йому бачаться якісь видіння, і причому він ті видіння потім інтерпретує в такому політичному контексті. Тобто в нього був неабиякий письменницький талант. Писав він, зрозуміло, арабською, хоча вставляв туди, як в той час водилося, це поезію перською і османською. І читаєш ці речі і бачиш його життєвий досвід цієї людини, його таку відданість тим подіям, які він спостерігав. З іншого боку, намагання десь і вихвалити владу конкретно. Він був таким послідовним пан-султаністом. Тобто, якби його запитали, підозрюючи, Кримське ханство було окремою державою, то, мабуть, він би сказав, що є Османська імперія, є султан, є емір, і все, і треба на нього рівнятися. Тому, власне, він і в конфлікті між Іслам Гіреєм і Саадет Гіреєм займає таку просултанську позицію, як він її описує. А взагалі таких багато речей, спогадів, мемуарів, того, що цікаве, як зразок літератури тих часів. Навіть якщо ми візьмемо Абдельгафара Керемі, історика, Умдет ат-Таваріх, його праця, або Різа Ефенді, Саба Сеяр, «Сім планет», то там теж дуже багато особистісного. Оце особистісне, воно цікаве. Тобто особисто те, як людина себе представляє в цій літературі, ще й в тих умовах, коли саму особистість не виділяли, коли те, що ти думаєш, вважалося таким собі грішним. Це можна було відсунути, ти мав відповідати якомусь авторитету. А тут ішли проти цього. Тут було таке, певною мірою протест, що ось я так бачу, мені так наснилося, а ви ж не будете сперечатися з сном. Чому? Тому що це ільгам, тобто від Бога, натхнення. А коли особливо він бачив пророка, в багатьох снах він бачив пророка Мухаммада, алейхіссаляту вассалям. А є хадіс, який говорить, що якщо людина побачила у сні пророка, то це був сам пророк, тому що шайтан не може йому уподібнитися. І люди цим жили, і люди про це говорили. І хто його знає, можливо, в цифрову епоху якийсь аналітичний розбір цих речей, він комусь так само буде цікавий. Тобто сни грали дуже важливу роль вообще в житті? Абсолютно. Вся ісламська традиція, ви ж скільки написано великих сонників, навіть в самого Ібрагіма Аль-Керемі є рукопис, який, на жаль, не вдалося віднайти, але книга називається так «Таабір наме». А таабір – це мистецтво тлумачення снів в османській культурі. Це ж досі лишилося. І то есть и правители могли обратиться к суфию и сказать там
Ну, абсолютно. І перший приклад описаний першим тлумачем снів в самому Корані був пророк Юсуф, алейхіссалям, Іосиф, як коли фараону наснилося, як він звільнився із в'язниці. Тобто ця історія стала таким прикладом для багатьох мусульманських авторів, що ось в тлумаченні снів є певна доля пророцтва, тому що це від Бога тлумачення снів, тому що це можна робити і це дозволена практика власне шаріатом, і цим зараз багато людей займаються, і дуже багато мусульман, прокинувшись і щось побачившись, бере отой тафсір снів Ібн Сіріна, наприклад, такий відомий, і дивиться, що ну, правда, в цих снах теж і в цих таких сонниках описується переважно, там людина побачила мечеть, почула азан, побачила те, побачила це. І ну, це в такому мусульманському світі, да? Тобто якісь сучасні феномени там не описані, але це не заважає багатьом людям досі ці сни тлумачити. Ну, це частина психології, власне. Щось можна з цього відкидати, як якісь популярні, наївні уявлення, а щось, можливо, і ні. Але це цікавий феномен культури. Угу. А за что их критиковали? Вот сегодня, если, допустим, да, какой-то религиозный деятель будет продолжать эти традиции, ведь он столкнется с критикой, а в те годы... Дуже просто. В 20 столітті прийшло дуже багато мусульманських діячів, які почали говорити: ісламський світ перебуває в занепаді, його треба реформувати. Давайте будемо реформувати. Приходять одні, говорять, мусульман неправильна акида. Мовляв, акида не така, ось вони вірять не так, як треба, ось треба вірити в ці-то принципи, і все буде добре. Інші кажуть, ні, от треба політичну організацію мусульманську створювати мусульманську державу, от все. І вони приходять з цією однозначністю, і навіть на пострадянському просторі з кінця 80-х, початку 90-х років оця традиційний іслам почав асоціюватися з чимось явно негативним. Що, мовляв, це ті мусульмани, які дозволяють собі багато речей грішних, які тримаються якихось місцевих звичаїв, які етнічне підміняють релігійним. Тобто людина, власне, має, на першому місці стоїть національне, а на другому релігійне. Тобто вона в першу чергу там азербайджанець, татарин, аварець, а вже потім мусульман. А раніше як, кстати? Ну, раніше так, очевидно, не було. Наприклад, ніхто в 18-17 столітті не звертав увагу на тему мови, на те, що деякі мови приходять, інші уходять. Розумію, не розумію. Вивчив арабську? Добре, добре вивчив арабську. Знаєш таку? Добре. Тобто освічена людина вивчала мови, але це не вважалося якоюсь рисою ідентичності. Те ж саме нація, національна ідентичність, як така, вона не була така важлива. Була важлива, з якого роду ти походиш, до якої родини ти належиш. А в ситуації міжкультурного діалогу, то релігійна ідентичність чи міжрелігійного грала першу роль. Громада мусульманська, громада така. Але в деяких народів, так як, от, наприклад, в польських татар, у них збереглося уявлення, що татарин і мусульманин – це взагалі синонім. То вони можуть сказати, що там, наприклад, татари з Індонезії, татари з Судану, татари з Марокко, що це мається на увазі? Тому що єдиними мусульманами були татари, відповідно, от склалося таке уявлення. Але це радше вже 19-20 століття. Ну, але ранньомодерне суспільство, воно таке, в ньому от релігійна ідентичність. І тому зміна релігії, чому часто питають, іслам так ставить, що хто зрікся релігії, тому там покарання, хоч ханафітський маскат говорить, що, мовляв, треба людину іншими методами виховувати. Тому що це зрада державності. Тому що релігія асоціюється з державністю, з певним ладом, і це якби людина свідомо заперечує закон і все, що діє. Тобто за це вона несе відповідне покарання. Але це не питання особистого вибору, бо так само Коран говорить «ля ікрага фід-дін». Немає примусу до релігії. Тобто не може людина, тому що те, що людина робить під примусом, вона за це не несе відповідальність. Тому тут ця ситуація, вона була дещо іншою, ніж зараз багато хто хоче нам показати. А як передавали суфійські традиції? Їх преподавали в медресе або з покоління в покоління? Зазвичай від шейха до шейха. Наприклад, в Берліні свого часу я читав цікавий рукопис
такого автора, як Абу Бакр бін Расуль аль-Керемі, і він пише, що його праця написана в обителі Ханака, ну, там, де, скажімо, такий, я не назву це монастирем за аналогію з християнством. Це радше таке, ну, скажімо, використаємо такий західноукраїнський термін, як згромадження. Тобто це з місця, де мешкали суфії, часто з родинами, де вони вели певне навчання, і там у них могла бути мечеть, могли бути якісь медресе, але в основному це не було класичне медресе, це там займалися, ну, наприклад, переписуванням книжок. Часто з того жили, бо це була прибуткова професія. Ну і так само отримували пожертвування, бо можна було вакф пожертви дати на цю ханаку. Так от він пише в цій ханаці, в такому там 1612 році, маючи іджазу, тобто дозвіл, від Ібрагіма аль-Керемі. Ібрагім аль-Керемі вже помер в той час, але, очевидно, цей автор або був в нього в Стамбулі і повернувся в Крим, або він ще його навчав, коли в Криму жив. Тобто потрібно було вчитися у когось. Наприклад, Ібрагім аль-Керемі вчився в Мусліха Діна, той вчився у Балі Соф'ялі, і там так далі з покоління в покоління згадуються різні видатні суфії, такі навіть як Ібн Арабі, великий шейх, і аж до самого пророка, алейхіссалату вассалям. Чому? Тому що вони вважали це знання, яке йде від пророка, а не просто там, як зараз пишуть, комусь явилося якесь містичне откровення. Бо це вони вважали це інтегральною частиною іслама. Інше питання, що сучасний суфізм – це вже відмінна річ, це часто з нього роблять політику, ідеологію, але так само, як і з інших ісламських рухів, з того ж салафізму, так само роблять політику, причому вже ділять там салафіти такі, сьогодні так, завтра інакше, бо король сказав так, король сказав інакше. Тому а раніше так не було? Абсолютно було всі часи. Наприклад, спочатку вважалося навіть взяти абасидський халіфат, свого часу мутазилізм, на який потім так багато всього поганого понаписували, хоч це був перший ісламський раціоналізм, він вважався канонічним напрямом ісламу. Той самий Ахмад ібн Ханбал був ув'язнений за те, що відмовлявся визнати створеність Корану. Тобто, здається, влада. І тут питання створеності чи нествореності Корану. Ну для чого це? А для того, що це маркер лояльності, бо треба було відсунути одну групу, привести іншу групу, залучити якомога більше іноземців, бо абасиди орієнтувалися як династія на персів, на тюрків, і так змінилася мусульманська цивілізація, вона пішла в іншому напрямі. Але так само і зараз ми бачимо, що, власне, то вживався термін, що акцентували увагу в деяких країнах Близького Сходу на ось правильність акиди ісламської доктрини. Зараз уже говорять про поміркованість. Чому? Що змінилася політика, змінилася влада. Або той самий Афганістан. Дуже часто західні сили позитивно сприймали джихад, боротьбу з радянським вторгненням, це вважалося джихадом. Тут раптом в 90-х роках уже слово «джихад» набуло негативних конотацій, бо виявилося, вже джихад проводять не проти тих, проти кого треба. І ці речі змінюються, особливо зараз, коли, власне, мусульманські держави, ну, майже всі тією чи іншою мірою залежні від Заходу, за виключенням там декілька. Ну і чим актуальна філософська мисль Кримського ханства і для 21 віка? Мені важко сказати, чи вона справді актуальна, чи взагалі якась філософська думка для нашого світу сучасного постнормального актуальна. Але мені здається, що сучасний читач, чи український, чи кримсько-татарський, він, познайомившись з цією частиною історичного досвіду буття і українського, і кримсько-татарського народу, він краще зрозуміє сам себе. Ось мені так здається, принаймні. Тому раджу тим, хто міркує чи не, чи якось хоча б один крок назустріч цьому зробити і поцікавитись все-таки його зробити. Чох Сагулнос, щиро вам дякую за такую интересную беседу и за ваши труды, за то, что исследуете, сделали большой труд в исследовании философской мысли Крымского ханства. Сагулнос. Сайгала телесерджилер, дорогие наши зрители, мы заканчиваем наш эфир, и я напомню, гостем нашей программы был известный украинский востоковед, кандидат исторических наук, исследователь Фрайбургского университета и
автор книги «Философская думка Крымского ханства» Михайло Якубович. А мы заканчиваем наш эфир. А далее продолжат наши эфиры мои коллеги. Будьте сатэр.